нас робимо. Відбулася між цибулею РВ Варом, ЄС та Загалійщині агент. Цибуля РВ діючим мислом вважає, що настання реальних наслідків вигляді порушення внутрішнього режиму перебування в'язаних осіб посвідченої зрядки. Прийняв від Варова ЄС та Загалійщині агент пропозицію та обіцянку неправомірної вигляду в формі талонів на пальне в кількості 1000 літрів за надання стосовно сприяння забезпечення Уварової Сагарішвілі АГ, а також іншим настановленим розслідуваним в'язаним особам можливості безперешкодного пересування по камерам слідчого зляту та ізолятору та грилю карти, плутовок і інші азартні ігри з метою матеріальний вигляд та організувати. Подивився надати таке сприяння, закористання йому влади і службового становища. При цьому Цибуля РВ при прийнятті від Уварової Сагарішвілі пропозиції та обіцянки талонів на пальне в кількості 201 000 літрів, що згідно середньої вартості становить 29 тисяч гривень. Висловив останнім свої побажання щодо конкретних мереж автозаправних станцій, зокрема ВОК та АВІАС, якими мають бути випущені значні талони на пальне та подальше надані собі РВ в якості неправомірної вигляди. 18 червня 2018 року за наявності достатніх підстав обґрунтовано